Пане Олександре, наш фронт. По-перше, є гарні новини і не дуже гарні. Гарні. ССО відрізали росіян від постачань боєприпасів і палива на Запорізькому напрямку. В Мелітополі підірвали залізничну колію. Новина від вчорашнього вечора. А те, що фактично ми обговорюємо вже декілька днів поспіль, будемо відвертими, це те, що на Авдіївському напрямку відбувається. Хотілося б вашу оцінку почути і щодо Запорізької області, зокрема того, що сили ССО зробили. Ну і, звичайно, Авдіївка. Наскільки там все складно? Ну, по-перше, що стосується Півдня і сил спеціальних операцій, це дуже важливо, тому що це створює, ну, на 100% ворога це не відрізає від логістичного забезпечення, так не скажеш, але це створює дуже серйозні перешкоди, оскільки залізниця, як була, так і залишається важливою логістичною лінією забезпечення. Угруповання ворога. Тому це, безумовно, створить затримку, щонайменше, з постачання снарядів, боєприпасів, палива, яке забезпечувалось підвезенням залізниці і необхідно елементів там для забезпечення потреб окупантів, для того, щоб вони тримали оборону. Звичайно, що це завантажить, скажімо так, альтернативні шляхи, по яким треба пересуватися вже й автомобільним транспортом. Ну, тобто створює серйозне навантаження. Загалом на півдні ситуація зараз така, що ворог продовжує чинити опір, наші сили просуваються, ну, іноді це 150, 200, 250 до 300 метрів на день, треба розуміти. Тобто вибивають з позиції окупантів, займають їх, потім задача утриматися, що доволі таки непросто. Ворог, в свою чергу, намагається відходити. Бо там, де вони відходять, вони одразу мінують територію. Це якраз робиться для того, тому що, от пам'ятаєте, коли десь 2-3 тижні тому генерал Тернавський, відповідальний за напрямок Таврія, він давав інтерв'ю для CNN, те саме, де він сказав про те, що прорвано лінію оборони, от якраз під Вербове. І якраз це мало створити, в принципі, ось той плацдарм, вільніший, який дає можливість застосовувати важку техніку і танки. І вони дуже цього остерігалися, намагалися це зірвати, тому що розуміють, підуть танки, піде більше вогневої міці, а значить природньо, об'єктивно буде швидше і успішніше, і ще ефективніше українське просування. Тому почали мінувати. Ідея в тому, щоб так бойові дії і зберігалися, тому що йдуть малі групи без великої кількості техніки, працює артилерія, ну, от, власне кажучи, не підпускати. Але разом з тим видно, що ось ці атаки, в які кидав ворог свої, ну, такі серйозні резерви, це спецпризначенців і десантників для стримування нашого наступу, вони дещо винищили. Винищили і виснажили ворога. Ну, тобто вони все ж таки вимушені відійти, вимушені десь брати паузу, але бої доволі таки значні, і вони продовжують тримати оборону ще тими силами, які є. А наші сили так метр за метром вигризаючи кожен клаптик території. А що стосується Авдіївки, ну тепер хай ворог побачить, вони ж там дуже сильно насміхалися про те, що начебто українські сили не можуть по мінам там проходити все. Хай вони тепер побігають по мінам. От як вони тепер? А як же ж? А там що? Думали, що українські війська сиділи і просто чекали, коли ворог підступить, ніхто не обладнував наші захисні позиції. Ну, зараз я теж був, до речі, здивований дещо, тому що я побачив таку, начебто, от реакцію і навіть в експертному середовищі, в наших ЗМІ, про те, що от ситуація в Авдіївці, вона виникла якось раптово, вона ні звідки. Нічого, що ось це нависання з флангів з південного і північного з зими минулого цього року відбувалося. Що ворог там знаходився, нічого, що в них там були, що там постійно йшли перестрілки, вони застосовували і вели штурмові дії, нехай не такі масштабні, як зараз, тому що зараз вони пішли в масштабні, але це відбувалося постійно, і влітку, і не тільки. Я вам хочу нагадати, що подібний масштабний наступ, можливо, трохи менше, але масштабний, Авдіївка пережила в лютому 2023 року. Цього року, коли ворог намагався взяти в оточення Авдіївку, і тоді були повідомлення від нашого генштабу, це все ж було відомо. Ну і вони за собою залишили певні позиції.
Наші війська не дали тоді це зробити і не дають зараз, зокрема через те, що замінована територія підходить. Працює артилерія, відповідно, що їх змусили виїхати в колони. Ну, а як? От вони їдуть в колони, а там далі координація вогню і пішло-поїхало. Втрачають великі кількості технік. Тому вони вирішили відмовитись на деякий час, кидають людей. Ну, і йдуть ось ці зараз їхні війська і намагаються штурмувати, плюс застосовують активну авіацію. Оце теж є. Це теж є великим викликом і проблемою. Мета, яка ставиться, звичайно, це взяти Авдіївку в оточення і подати як велику перемогу на Східному фронті. З російського боку пропагандою рознести про те, що український контрнаступ зірвано остаточно, плюс пішли самостійно активно в наступальні дії, влаштували бліцкриг, стрімкий, взяли в оточення в котел, ситуація погана, далі будемо рухатися на кордони Донецької області, адміна, далі на Дніпр і так далі. Ну, як було з Бахмутом, як вони доносили. Тобто ось ця мета. І ще, ну, це така мета оперативно-тактична на цьому напрямку. Але загалом пожвавлення бойових дій на Сході – це те, що прогнозовано. Я про це говорив ще в серпні. Чому? Тому що російським військам легше входити в зиму, коли вони думають, що вони скерують цю нашу увагу на Схід, де їм легше наступати. Навіть не ставиться задача там досягти якихось великих здобутків територіальних. Ну, вдасться добре, пропаганда це підтримує, скажуть, дивіться, як добре. Не вдасться, ключове, витягти наші війська з півдня, а будь-яке просування унеможливити на зимовий період. А у нас же ж, ми ж чули, у нас же були заяви від президента України, від наших командувачів, різними родами військ про те, що контрнаступ український може продовжитися і взимку. Ну так, і це і на Рамштайні підтвердив новий очільник об'єднаного комітету начальників штабів. Ну і тому вони думають, що ворог так думає нас, що зараз, щоб ми скерували увагу на схід, вони там спробують наступати, ми відбивати ці атаки, а далі на весну, як вони думають, і літо, а почекати, чи дасть нам Захід ту необхідну підтримку, якої ми хочемо, крім літаків, далекобійну зброю, артилерію, додаткову вогневу підтримку, щоб ми знову ж таки поновили активні наступальні дії. А якщо не дасть, то так вона їм буде ось ця війна тривати, ну, за їхнім задумом. А їм же ж головне тягнути час. Тому що на задум ворога, за задумом нашого противника, Захід має виснажитися і здатися швидше. Внаслідок там виборів, розколу думок, відсутності єдності, технічних параметрів, відсутності великої кількості зброї, таке інше і таке інше. Тому глобально вони й почали ці дії на Сході. Але чого вони можуть досягти? От давайте змоделюємо. Якщо вони так будуть наступати, нести такі втрати, то нічого ніхто ніде не досягне. Ні на Куп'янсько-Лиманському напрямку, ні на Авдіївському глобально. Тому що при таких втратах наші сили, перебуваючи в активній обороні, навіть якщо ціною зменшення бойових дій і наступальних дій на півдні, а просто переходячи в оборону, вони зірвуть ці зусилля. Я в цьому впевнений. А от питання подальших наших наступальних дій і півдня, і загалом звільнення наших територій, ми все ближче підходимо до того, що потрібно більше зброї, більше ресурсів. Я думаю, не даремно сам президент полетів Брюссель на Рамштайн. Це ж не просто так. Ну от і далі вже буде залежати від постачання нам ресурсів з прицілом на весну, наскільки, яка це буде зброя, в якій кількості. Якщо партнери дадуть нам потужний кулак, ну я думаю, що ми зможемо продовжувати, скажімо так, звільняти території, і ворог не досягне своїх цілей, що він когось перечекає.